Станом на сьогоднішній день тих, хто вимушено покинув свою домівку і прибув на Закарпаття, вже близько 400 тисяч. У Міжгір'ї продовжують роботу із переселенцями. Нагадують, необхідною умовою для надання статусу внутрішньо переміщеної особи є реєстрація у ЦНАПі для всіх, хто вимушено переїхав з інших областей. У ЦНАПі Міжгірської селищної ради проводимо на даний час реєстрацію внутрішньо переміщених осіб. Ви бачите, що є чуть-чуть черги, є чуть-чуть проблеми із роботою самого реєстру, але на даний час наші працівники навіть працюють після закінчення робочого дня, також виходять в суботу і в неділю на роботу. Так що думаємо, що там строк до 14 квітня провести реєстрацію, думаю, що ми з нею справимося. Наголошують і на необхідності стати на облік для чоловіків. Отримавши довідку у ЦНАПі, переселенці можуть звертатися за допомогою, зокрема, із переселенням, отриманням консультації сімейного лікаря, харчування та необхідні гуманітарні речі. Працівники ЦНАПу зразу вже їм допомагають, допомагають заповнити заяву, допомагають розібратися з документами. Труднощі пов'язані з самою роботою реєстру. Я думаю, що то в зв'язку з тим, що дуже багато на даний час проводиться роботи в реєстрі не тільки нашою громадою, а всіма громадами на Західній Україні, дає можливість проводити дану реєстрацію. Щоденно у ЦНАПі реєструють приїжджих осіб. Стараються робити це максимально оперативно.